Слава Ісусу Христу! Приємно спостерігати вже вкотре за сьогодні, починаючи із села Глибочок на Борщівщині, де відкривали капличку, я там допомагав. Порешті духовність відродження – це теж складова національної нашої культури. Потім свято замків у Нирків, де теж йде відродження місцини і сприяння розвитку туристичної діяльності, яка теж є складовою поповнення бюджету, а отже розвитку культури. В селищі Заводському теж святкують день містечка і прийшов сюди. Нація вмирає не від куль, не від осколків. Нація вмирає тоді, коли вмирає мова, культура, традиції. І дуже приємно спостерігати, що навіть невеличке село, Воля Чорнокінецька, але творює свою самобутність. Мені приємно спостерігати барвінок гарних пісень голосистого ансамблю, от які тут дівчатка були. Такі гарні вишиванки, але не все то гарне європейське, що сюди йде. Я не знаю. Чи батьки не мали гроші на джинси, чи така мода, що вони подерті. Бо мій раз так приїхав, я з тих джинсів зробив йому шорти. Тому давайте, як казав Шевченко, свого і чужого навчаємось, але свого не цураємось. Беремося краще, що є там, імплементуємо до нас. Хоча в нас набагато більше. Краще, тому що саме переважна більшість українських учнів і студентів є переможцями міжнародних олімпіад із прикладних наук. І це є факт. Якщо раніше наших працівників не цінили, переатестації, там, переекзамени вимагали в лікарів, вчителів, то тепер похапцем беруть і визнали наші дипломи. А посередні діти, які тут вчаться, там виказуються, хто поїхав на ПМЖ, Іспанію чи в Італію, наші на голову вище. Нам бракує тільки трохи єдності. Єдності заради розбудови великої держави. Бо ворог, який розпочав війну, він історичний наш ворог, Московія, не міг нас долати фізично. Він хоче нас роз'єднати зсередину, запустивши п'яту колону. Розсварити, кинувши распрі якісь політичні, партійні і так далі. І тут з'являється група таких пройдисвітів, які за своє життя нічого не можуть зробити, а вчать когось, як робити і керувати державою. Не навели порядок сміттям, а кажуть, як державний устрій робити. Чи з'явилися деякі такі, знаєте, громадські активісти, антикорупціонери. А в минулому, біографію дивився, вони рекетом займалися і сиділи за розбій. Таке теж є. Тому що в цьому, вибачте, не потребу розібратися політично, нам треба тільки просити одне – Бога. Дати нам можливість розрізнити правду від брехні, від'єднати зерно від полови, здатність знайти істину, бо без істини ми ніщо. І зараз де війна, і в Криволуки прийшла чорна звістка, теж з мого округу. Вчора загинув хлопець, 21 рік, контрактник. На жаль, це та хресна дорога, яку проходимо ми всі. Але поряд з тим, через сльози, через біль, зціпивши зуби, ми повинні продовжувати відроджувати націю і передавати ці традиції молодшим поколінням. Бо саме так ми збережемо нашу самобутність. Україна була, є і буде. Ми били ворогів, б'ємо москаля і будемо його бити. До тих пір, поки на нашій землі не настане мир. Але цей мир має до нас прийти тільки через перемогу. Повірте, не все так легко. Я знаю, що розчарування опікають ваші серця. 26 років гадалося, що щось буде набагато краще. Але поряд з тим, в деякій мірі і є наша вина. Бо були колись колгоспи, була робота, була зарплата, мали ще до і потягнути, так?
і трималася інфраструктура. Повірте, їх розбомбили не москалі і не сепаратисти. Хтось дав якийсь такий паскудний ворожий клич. На жаль, ми на це повелися. Тому ми повинні зрозуміти наступне. Ніхто, крім нас самих, не збудує Україну. Ніхто, крім істинного патріота, який боровся за нашу незалежність, який боліває за нашу землю, який господар тут, на нашій землі, не дасть нам кращої поради, тільки вони. Ніхто з ні зі сторони, ні Сходу, і ні з Заходу, чи з Америки. І саме на цьому повинна ґрунтуватися відродження нашої національної ідеї. Ідеї, коли ми всі об'єднаємося навколо цього державного прапора, єдиного, відкинувши все те різнокольорове партійне лахміття, коли клерки партійні заради іміджу і піару обріхують, говорять, що хочете по телебаченню, не несуть за брехню відповідальність, а одурманені люди не знають, кому вірити. Чи не так? А вірити ми повинні Богу, вірити своїм батькам, тому що вони не бажають шкоди для своєї дитини. І вірити в свої сили, бо тільки із Богом в серці, душею патріота, козацькою наснагою ми можемо захистити Україну і її відбудувати. Тож я бажаю процвітання вашому селу. І поки тут концерт шов, поговорили з людьми, і старостою Пандією, і з головою громади. Отримав багато завдань, але це буде співпраця. На другий рік один об'єкт буде. Або клуб перекриття, або вода. Ви вирішуйте, ми будемо допомагати. На співпраці. Домовилися? Давайте не беріть на арапа. 108 об'єктів на окрузі із 220 населених пунктів по трьох районах ми зробили. Вели більше 56 мільйонів гривень інвестицій у наш округ. Повірте, це не так, то просто, особливо в цей час, коли йде війна. І коли хтось говорить, що злодії, брехня, там, корупція і так далі, я дуже вас прошу, не звертайте увагу на тих, хто за своє життя нічого ніколи не зробив, а тільки займався пасквілями і писаниною, або тільки хліб переводив на добрива. Якщо хочуть вони нас вчити, то нехай приїдуть в село і займуться землею. Як хочуть говорити, кричуть зрада, нехай беруть зброю і йдуть куди? На фронт, щоб там хлюнаки не гинули. От тоді ми будемо знати, що таке істина. Тож, процвітання, наснаги вашому селу. Я прошу вас єднання. Єднання заради збереження нашої державності і захисту незалежності. Все решта важливо, але воно другорядне. Бо як втратимо незалежність, решта не має сенсу. Чи не так? Тож, з Богом, з Україною, молімося кожен день за наших героїв, щоб їх оберігав Господь і накрив покровом, оберіг від куль і осколків. Піднімайте дітей, вчіть їх, щоб вони були нащадками нашої великої нації. Ми зберегли країну. Вони мають її продовжувати творити. А разом єдино це буде набагато швидше. Дякую вам. Слава Україні!